Історія свята працівників телебачення, радіо та зв'язку розпочалася 16 листопада 1924 року, коли у Харкові в ефір вийшла перша в Україні радіопрограма. Відтоді журналісти та працівники сфери радіо відзначали цей день як професійне свято. Нині ж до них долучилися телевізійники, представники інтернет-ЗМІ та зв'язківці. Телекомпанію ТВ4 вітали ще зранку. Успіхів та натхнення у праці побажав голова Тернопільської обласної ради Олексій Кайда. Від вас залежить то, чи буде передача, чи не буде передача. Від вас залежить, вийде взагалі журналіст в ефір, чи не вийде в ефір. І тому якось так завжди традиційно вітали самих журналістів, а десь вас інколи, напевно, час від часу забували навіть і привітати. Тому я хотів так, щоб ми в дружній такій обстановці, хочу вас привітати, хочу нагородити грамотами, невеликими сувенірами. За високу фахову професійність голова Тернопільської обласної ради Олексій Кайда нагородив працівників телебачення, радіо та зв'язку. Серед кращих – працівники телекомпанії ТВ4. Автор і ведуча програм «Формула здоров'я», «Наші вітання», випусковий редактор каналу Тетяна Гриценко, а також звукооператор Любов Мокрій. Я 21 рік працюю на ТВ4. Це як один день, бо це страшенно захоплююче і цікаво. І сподіваюся, що наступні роки усі ми, весь наш колектив буде працювати плідно. Цікаво найперше для вас, шановні глядачі, бо ваша оцінка – це найдорожче. Неймовірне задоволення від праці отримую тоді, коли я йду на роботу і знаю, що щось відбудеться нове. Кожен раз не буває повторів. Журналісти наші приходять з неймовірно цікавими сюжетами. І незважаючи ні на що, ніхто ніколи не поскаржився. Нехай ми будемо трошечки змучені, чи може промерзли наші журналісти, чи промокли. Вони ніколи не поскаржилися. Це настільки віддані роботі люди, і я їх дуже люблю.